Пасхальний час має чимало богослужбових особливостей та святкувань, пов'язаних із перемогою Христа над смертю. І одне з найважливіших таких святкувань відбувається у вівторок другого тижня після Пасхи. Вітаючись цими днями словами «Христос воскрес», ми з одного боку стверджуємо, що Господь переміг смерть, а з іншого ділимося один з одним цією радістю. У вівторок другого тижня після Пасхи ми намагаємося розділити великодню радість з нашими рідними та близькими, які вже залишили земне життя. Христос воскресе, дорогі браті і сестри! Завершилася перша пасхальна седмиця. Господь наш Ісус Христос на протяжении 40 днів після свого воскресіння являвся своїм ученикам, апостолам, і в Євангеліях зафіксовано Його явлення по крайней мере, 11 раз. И в эти дни, когда Православная Церковь на протяжении 40 дней прославляет воскресшего Господа, после окончания первой седмицы пасхальной, мы этой светлой радостью спешим поделиться и с нашими усопшими сородниками. Радениця від спільного кореня зі слов'янським «радість». Радениця – радість воскресіння померлих. Статутом Православної Церкви встановлені особливі вселенські загальні дні поминання спочилих християн. В Православної Церкві є особливі дні поминовення усопших. Це і Дмитрівська родительська субота, це і Троїцька родительська субота, это имя супостная суббота. И в принципе, за редким исключением, каждая суббота в церковном календаре одна предназначена для поминовения усопших православных христиан. Но то поминовение, которое мы совершаем после первой пасхальной седмицы, особое, потому что оно совершается в контексте этого 40-дневного пасхального периода. З давніх часів, восьмий день після Пасхи, як закінчення Світлої Седмиці, святкувався особливо, складав якби заміну Пасхи, тому і названий Антипасхою, що означає «замість Пасхи». Цього дня оновлюється пам'ять Воскресіння Христового, тому Антипасха називається ще тижнем оновлення. Це Воскресіння ми ще називаємо і Антипасха. Эта приставка греческая переводится на русский язык как «против», «анти» и как «вместо». То есть, когда Господь наш Иисус Христос явился в очередной раз, это было на восьмой день, то Он обновил веру в свое воскресение перед святыми апостолами. И поэтому этот день, эта неделя носит такое название «Антипасха». Оскільки оновлення Воскресіння Ісуса Христа було, особливо ради апостола Фоми, який не був присутній в подіях Воскресіння Спасителя і не вірив в це, то саме йому і явлені докази Воскресіння. У зв'язку з цим неділя іменується ще і Фоминою. Церква надає цій події особливе значення. Проходить перша пасхальна седмиця, і ми празднуем воскресение святого апостола Фомы, вспоминаем деяния этого святого апостола, который засомневался в воскресении Господа Иисуса Христа и говорил, что если я не вложу руку моего в ребра его и вместо его ран я не поверю. Господь явился в очередной раз, когда были собраны уже 11 учеников, в том числе и апостол Фома. И апостол произнес, пожалуй, первый символ веры. Сказал: «Господь мой и Бог мой». Он признал воскресение Господа нашего Иисуса Христа. В лице апостола Фомы мы видим тех христиан, которые прокладывают веру себе пути к Богу не только через веру, но и через рациональное познание. Иногда встречается такой термин в богословской литературе «Фома неверующий».
Не в том смысле, что не верит он в Господа как в Бога, а в том смысле, что он веру пытается сочетать с рациональным познанием. И когда вера сочетается с рациональным познанием, она постоянно требует подпитки, совершения нового чуда. Святой апостол Фома тоже потрудился много для Господа. Его житие базируется, как и остальных апостолов, на Священном Писании, на Евангелии, также и на Священном Предании, которое говорит, что он был направлен на восток от Иудеи, в сторону Индии, там проповедовал. Слово «церква» означає зібрання або суспільство покликаних. Церква Христова збирає, з'єднує своїх членів не тільки тих, які живуть на землі, але і тих, які вже відійшли в інший світ, в єдине ціле під єдиною главою Ісусом Христом. Смерть є успінням, і поминовення даже святих зв'язано не з їхнім рожденням, не с каким-либо другим событием, а именно с ихним успением, с переходом в вечную жизнь. И мы радуемся не тому, что святые ушли из этой земной жизни, а тому, что они достигли небесных обителей и имеют такую возможность молиться за небесную церковь. Но и церковь земная также имеет силу молиться за тех людей, которые, возможно, еще не находятся в Небесном Царстве. И так осуществляется вот эта связь между Церковью земною и Церковью небесною. А руководит этой Церковью единую Господь наш Иисус Христос, воскресший из мертвых. Смерть і поховання не припиняють стосунків християнської любові, що пов'язували живих із померлими під час земного життя останніх. Продовження цих зв'язків і здійснюється у молитовному поминанні покійних. За євангельським вченням, Бог не є Богом мертвих, але живих, бо у нього всі живі. Христос помер і воскрес, і сам зійшов у пекло, щоб врятувати душі, які з вірою очікували на його пришестя. Когда мы молимся за наших усопших сродников, знакомых православных христиан, мы выражаем одну из основ святой православной веры, что они воскреснут. В главном документе православной церкви, во второй его части, в символе веры, которое было принято на Втором Вселенском Соборе в 381 году, есть такие слова. «Чаю воскресения мертвых и жизни будущего века». Мы утверждаем православную веру, и эта молитва, она имеет, впрочем, как и другая молитва, и обратное действие, потому что приносим пользу не только для тех, которые уснули, усопших, умерших, но и таким образом и свою собственную душу мы очищаем, потому что молитва имеет также и обратное действие. Віруючі щодня моляться за упокій душ ближніх, але спільна соборна молитва має особливу силу. В ці дні в православних храмах відправляються за упокійні богослужіння, до яких приєднуються і пасхальні піснеспіви. Віруючі приходять на вечірнє за упокійне богослужіння, літургію та панахиди і подають священнослужителям записки з іменами своїх померлих, щоб вони пом'янули їх. Во вторник, второй седмиці пасхального периода православные христиане собираются у Церковь Божию, а затем идут и на кладбище для того, чтобы помолиться о своих сродниках, близких, знакомых, православных усопших христианах. В календаре этот день называется Радоница, но в современной практике чаще всего это поминальное богослужение, оно проходит в воскресенье, в неделю святого апостола Фомы, после совершения Божественной Литургии, по той простой причине, что жизнь современного человека, работающего
на производстве, она подчинена четкому расписанию, и поэтому рабочая часть населения не может присутствовать в будний день в церкви и на кладбище. На Радиницю існує звичай святкування Пасхи на могилах покійних. Православна церква радить, відвідавши зранку церкву, прийти на цвинтар, перехреститися, прочитати Великодній тропар. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробах живот дарував. І за упокійну молитву «Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх». Після завершення богослужіння священство отправляется на место упокоения, и служится панахида, и служится лития за упокойное богослужение, совершается поминовение непосредственно возле могил усопших православных христиан. Следует напомнить, что поминовение должно совершаться в благочестивой традиции. После совершения богослужения православные христиане поминают также, вкушая благословенную пищу на могилах своих усопших православных христиан. На землі ніхто не знає, якої участі зазнав кожен після смерті. Але молитва любові ніколи не буває марною. У церковне життя проникає живе усвідомлення і почуття того, що наші покійні продовжують жити після смерті і не позбавлені духовної близькості до тих, кого залишили на землі. Тому не припиняється і молитовний зв'язок з ними церкви. Мир духовный, невидимый, наполнен ангелами светлыми, наполнен также и злыми духами, также наполнен душами святых людей и наполнен теми людьми, которые стремились реализовать заданное евангельское совершенство, но не успели. И как раз молитвы, которые мы творим в этот день, они направлены на то, чтобы их переместить из этой области тьмы в светлую область, водворить их в общество святых ангелов и святых людей. И поэтому наша молитва в этот день направлена и к Господу, и Божьей Матери, и к святым угодникам, которые имеют власть и ходатайство, молиться и за здравствующих, живущих на земле, и за тех, которые освободились уже от всяких рамок земного существования. Пускай наши молитвами Господь переместит тех людей, которые стремились к Нему, усилия которых не хватило во время земной жизни, и они, водворившиеся в Небесное Царство, также будут ходатайствовать о нашем спасении. Православний календар з 8 по 15 травня. За церковним календарем 8 травня – субота Світлої Седмиці. Церква вшановує діяння апостола і євангеліста Марка, свято Царгородської ікони Божої Матері. 9 травня – Антипасха, неділя друга після Пасхи, згадують апостола Фому. День перемоги. Цей день вшановуємо пам'ять загиблих воїнів, звершується поминання. У понеділок 10 травня починається Седмиця. Ця друга після Пасхи. Церква відзначає свято преподобного Стефана ігумена Печерського, єпископа Володимир Волинського. 11 травня у вівторок – Радиниця. Цей день поминають померлих. Після літургії звершуються панахиди. 12 травня – прославлення преподобного Амфілохія Почаєвського. 13 травня у четвер – церква вшановує діяння апостола Якова Заведєєва. 14 травня – церква відзначає свято священомученика Макарія, митрополита Київського. День ікони Божої Матері, іменованої «Несподівана радість». У суботу, 15 травня, перенесення мощей благовірних князів Бориса і Гліба у святому хрещенні Романа і Давида. Свято Путивльської ікони Божої Матері.